Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Топографія фасцій і клітковинних просторів верхньої кінцівки. На верхній кінцівці, що включає грудний пояс і вільну частину верхньої кінцівки, визначають ряд кісткових і м'язових орієнтирів. Найважливішими є ось лопатки, надплечовий відросток, присередній і бічний краї, а також нижній кут лопатки, контури м'язів грудного пояса і вільної верхньої кінцівки. На передній поверхні грудного пояса, верхньої кінцівки, видно ключицю і підключичну ямку, дельтоподібну грудну борозну, контури великого грудного м'яза. Пахвова ділянка відповідає добре помітній паховій ямці, що при відведеній руці, передня межа якої визначається за нижнім краєм великого грудного м'яза, а задня – за нижнім краєм найширшого м'яза спини. На плечі помітні присередня і бічна двоголові борозни, що переходять дистально в ліктьову ямку. Її розмежовують м'язи переднього відділу плеча від заднього. Біля ліктьового згину легко пальпується присередній і бічний надвиростки плечової кістки, а позаду ліктьового суглоба виступає ліктьовий відросток. На передній поверхні передпліччя слабо контуруються променева і ліктьова борозни, а також сухожилки м'язів згиначів зап'ястка. На лінії променева-зап'ясткового суглоба пальпуються шилоподібні відростки променевої і ліктьової кісток. На долоні добре виражені підвищення великого пальця і мізинця, а між ними долонна западина трикутної форми, основа якої обернена в бік пальців. Добре позначені місця суглобових ліній між фалангами. Тильна поверхня кисті опукла. Біля основи великого пальця, при його відведенні, між сухожилками довгого і короткого м'язів згиначів великого пальця, видно ямку, яку називають анатомічною табакеркою. Тут у глибині під фасцією косо розташована променева артерія, що проходить на долоню через перший міжкістковий проміжок п'ястка. Шкіра в лопатковій ділянці товста, міцно з'єднується з підшкірною клітковиною і поверхневою фасцією, численними сполучнотканинними волокнами. Над дельтоподібним м'язом шкіра також товста, малорухова. У підключичній ділянці шкіра тонка. Тут добре розвинута підшкірна клітковина, особливо у жінок. Пахвова ділянка регіоаксіляріс відкривається при відведенні верхній кінцівці. Присередня межа пахвової ділянки проходить по лінії, що з'єднує нижні краї великого грудного м'яза і найширшого м'яза спини і відповідає рівню третього ребра. Бічна межа проходить на присередній поверхні плеча по лінії, що прикріплюється до плечової кістки. Шкіра пахвової ділянки у людей з періоду статевого дозрівання має волосяний покрив. У шкірі багато потових і сальних залоз. Підшкірна клітковина виражено слабо. На плечовій ділянці шкіра має різну товщину. На бічній і задній поверхні вона товща, підшкірна клітковина пухка. На задній ліктьовій ділянці шкіра значно товща, ніж на передній. У підшкірній сполучній тканині над верхівкою ліктьового відростка розміщена синовіальна ліктьова підшкірна сумка – бурса субкутанеа олікрані,
у які при травмах можуть виникати запальні процеси – бурсити. Шкіра переднього відділу передпліччя тонка і рухова, заднього відділу – товстіша і менш рухова. На долоні кисті шкіра товста, малорухова, позбавлена волосся, підшкірна клітковина має комірчасту будову. На тилі кисті шкіра тонка, рухова і у багатьох людей вкрита волоссям. Підшкірна клітковина пухка, що сприяє утворенню набриків при запальних захворюваннях кисті.